Шановні мешканці Київщини, триває підготовка до нового навчального року. У співпраці з органами місцевого самоврядування та центральними органами влади працюємо над тим, щоб 1 вересня освітній процес розпочався офлайн. Діти змогли ходити у школи та повноцінно там навчатися. В умовах повномасштабної війни під час підготовки головну увагу ми приділяємо безпеці дітей та працівників шкіл. Наразі ми вирішуємо низку завдань. Разом із рятувальниками будуть перевірені усі заклади та прилеглі території на наявність вибухонебезпечних предметів. Будуть забезпечена якісна система оповіщення та шляхи евакуації, зокрема і для дітей з порушенням зору та слуху. Важливим питанням залишається забезпечення укриттів. Вони повинні бути у кожному навчальному закладі або у безпосередній близькості до нього та розраховувані на усіх учнів та працівників. Якщо неможливо забезпечити укриття для усіх, навчання може проводитись в декілька змін. Також будуть створені запаси води і медикаментів та інших матеріалів. На початку навчального року для персоналу та учнів будуть проведені тренування щодо порядку дій у разі сповіщення сигналу повітряної тривоги. Під час повітряної тривоги освітній процес преривається і за можливості продовжується в укритті. Відповідальність за стан укриття покладається на засновника та на керівника закладу освіти, тобто на місцеве самоврядування та директорів шкіл. Ми маємо робити спільну роботу для безпеки наших дітей та персоналу закладів освіти. Наразі в районах та громадах створені відповідні комісії, які розпочали обстеження всіх закладів освіти. Після проведення всіх робіт з підготовки до навчального року комісії з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій будуть проводити перевірки та оформлювати акти готовності на кожен заклад освіти. Зазначу, що на Київщині під окупацією або в зоні активних бойових дій перебувало 136 шкіл. У цих закладах до війни навчалося понад 52 тисячі учнів. На Київщині зруйновано та пошкоджено 184 заклади освіти. З них повністю зруйновано 12, 172 пошкоджено. Учні тих закладів, які були пошкоджені або зруйновані, зможуть продовжити навчання в інших закладах освіти. Вже розподілено учнів між закладами та прокладено маршрути підвезення. Щодо організації освітнього процесу в закладах професійної освіти та закладах вищої освіти. Місцеві органи управління освітою повинні забезпечити початок навчального процесу з 1 вересня. Він повинен бути максимально наближений до традиційного формату навчання, але з урахуванням обмежень воєнного часу та безпекової ситуації. Це може бути традиційний формат або змішаний формат навчання за погодженням з Київською обласною військовою адміністрацією. Аналогічно, як і в закладах середньої освіти, кількість учасників освітнього процесу має відповідати кількості місць в укриттях та мають бути забезпечені всі інші безпекові заходи. Це стосується також і гуртожитків. Ще раз наголошую, безпека учнів та працівників на першому місці. Прикладаємо максимум зусиль, аби повноцінно організувати навчальний процес та розпочати його 1 вересня.